Щорічно з карти України зникають 19 сіл. Найбільше таких примар у Сумській і Чернігівській областях. За останні 20 років ми втратили понад 500 сіл. Колишній історик Назар Лаврененко власним коштом відремонтував розвалений колгосп у селі Івкіць. Чоловік відновив сторічний млин і створив навколо сільськогосподарську атракцію «Зерноленд». Тут можна змолотити зерно на борошно і власноруч спекти запашний хліб. А ще приготувати куліш, постріляти з лука та виготовити екологічний папір із конопель. У Зерноленді працюють виключно місцеві мешканці, а всі кошти йдуть на розвиток тематичного села. Великі мрії легко втілювати в життя.